9 травня після урочистої ходи з покладанням квітів до пам'ятників та на старе кладовище багато бердичівлян не пішли, як завжди, по своїх домівках чи на пікніки, а повернулись до центру міста, на центральну площу. Цього року за сприяння міської влади відзначення 68-ї річниці перемоги у Великій Вітчизняній війні було масштабним і тривало із самого ранку до пізнього вечора. У перші дні на площі біля міськвиконкому городяни могли зазирнути до повсякденного життя сучасних військовослужбовців, спадкоємців героїчного покоління захисників вітчизни. Зокрема, поглянути на техніку, яка є на озброєнні бердичівського гарнізону, або зробити на її фоні фотознімок на згадку. Молодші бердичівляни позивали батькам і безпосередньо з бронетранспортера та гармат. А як машина ця називається? БТР. А що, для чого вона призначена? Для воєнних дій, по переправах. А звідки ти це знаєш? Ну, сказали хтось. Сказали? Да. А як тобі сьогодні взагалі гуляється тут? Хорошо сьогодні. Ти взагалі десь бачив такі машини? Да. Коли, де? У Вінниці. А де саме? Коли парад був. А сьогодні ти на параді був? Ну, да. Що бачив, як твої враження? Ну, ветерани їхали, ну, дякуємо їм за перемогу. А що ти вже бачив, що тобі запам'яталося? Ну, танки, МПЧ, вон там, я там сидів. Ще дивився, там якісь солдати виступали. Сподобалось? Так. А зараз ти на чому сидиш? На пушці. Так. Ну і як? Нормально. Хотів би з неї стрельнути? Так. А поруч, навколо польової кухні, утворилась черга бажаючих скуштувати солдатської каші та запити її узваром. Кашовар ледь встигав накладати страву та роздавати тарілки в натовп. Гречневе. А з чим там її даєте? Консервами м'ясними. Самі готували? Так. Половину ще не роздав. Ще не роздали, ще хватить, так? Ще цілий котел. Та за компанію. За компанію? Да, стало. Що, каша не чекаєте? Чекаємо. Як попаде, то значить буде наша каша. А вам колись доводилось взагалі солдатську кашу? Так, да, в щасті. Ми ходили колись на день відкритих дверей і їли там кашу. Ну як, вона варта, щоб за нею стояти в черзі? Ну якби смачніше, ніж вдома. Тим, хто бажав зустріти День перемоги з чимось міцнішим за узвар, була пряма дорога ось до цих симпатичних солдаток. Дівчата роздавали по 100 фронтових грамів. Беруть всім, роздаємо, хто бажає, тільки до 18 років ні. З паспортом треба приходити? На глаз. А скільки у вас там, ну, припасів? Багато? 27. Хватить 7? Всіх, хто підходять, 7 хватить. Головне, що підходили. Ні, так. За здоров'я. Ви теж. За побіду. За побіду. Ні. Які вони, теперішні захисники вітчизни, та чи здатні вони у випадку потреби дати гідну відсіч усім ворогам? Здатні, дійшли висновку ті з глядачів, котрі спостерігали за показовими виступами військових. Це були незапрошені бійці спецназу, а бердичівські воїни з 307-го окремого батальйону радіоелектронної боротьби. І навіть якщо служба у їхній частині на практиці не передбачає подібної активності, все одно, запевняють, вони у повній бойовій готовності. В цьому році перший раз в місті ми зробили такий показовий виступ до рукопашного бою. Кожен військовий повинен бути готовий захистити своїх близьких, рідних, свою Україну. А коли хлопці тренувалися? Значить, ці хлопці буквально там, ну, два рази нагадали свої навики, а так, в принципі, те, що вони показували, вони вміють застосовувати його для свого захисту.
Я думаю так, що кожен військовослужбовець, який носить форму, має гідно захищати свою державу. Як би там не було, ми повинні згідно з честю вспомнити наших дідів, прадідів, які воювали за цей день. А у вас зброя була іноді справжня? Звісно. Все з оружейки, от можемо показати. А вам не страшно було, не больно падати там? Я думаю, що нашим дідам і прадідам було страшніше, ніж нам. Наприкінці виступу хлопці шокували усіх своїм бойовим духом, який дозволяв їм розбивати цеглу головами, трощити бетонну плитку на животі свого товариша. Подібні речі потребують не тільки відмінної фізичної, а й психологічної підготовки, зазначив голова Бердичівської спілки ветеранів Афганістану, яка тримає шефство над батальйоном РЕБ. Вагіф Мамедов особисто тренував військових для виступу. Цей сценарій ми створили буквально за 4 дні. Показати, що наші отці, діди залишили нам хороше наслідя. Понимаете, это честь наших ветеранов. Все, вот, видите, когда они разбивали твердые предметы, они крикнули «Слава героям!». Это слава тем людям, героям, которые отдали свою жизнь за освобождение, за свободу нашего народа.